Призначення мови в житті народу великий педагог Костянтин Ушинський писав: «Коли зникає народна мова, народу більше немає. Доки жива мова народна, в устах народу доти живий народ. І нема насильництва більш нестерпного, як те, що хоче відняти в народу спадщину, створену багатьма поколіннями його відважних предків». Українська мова є однією з найдавніших індоєвропейських мов. Про це свідчить архаїчна лексика, деякі фонетичні та морфологічні риси, які зберегла наша мова протягом віків. Про давність української мови свідчать і реліктові фольклорні твори, особливо календарні обрядові пісні. А колядки про створення світу птахами, тобто ще з дохристиянських часів, навряд чи перекладалися з якоїсь зовнішньої мови на українську, адже християни не мали у тому потреби. Тяжка доля судилася в нашій мові, та вона жила. Після занепаду Київської Русі держави вона була визнана за державну в Литовському князівстві. Про це свідчать пам'ятки ділового письменства, грамоти 14 та 16 століття, судебник Казимира Ягайла 1468 року і Литовський статут 1566 та 1588 року. Свідки і релігійні книги у литовській державі писались також руською мовою. Не було однозначним ставлення після 1654 року до української мови. На жаль, не всі відомі вчені Росії визнавали нашу мову повноцінною національною мовою. Михайло Ломоносов називав українською мовою діалектом. Цариця Катерина повторювала слідом за Ломоносовим, що малоросійське наречие – це ніщо інше, як російське на польський лад примінення. Тому і приклад цариці наслідували всі вчені Московії, як її сучасники, так і наступники учення мужа Росії. Упереджено ставився до української мови і Микола Карамзін, називаючи її варварським язиком. Не зміг об'єктивно оцінити українську мову і літературу російський критик Віссаріон Білінський, який не бачив потреби в їхньому розвитку. «Ми, москалі, немного горди, а що более того ліниві, щоб принуждати себе к пониманию красот малоросійського наречия». В цілому російський уряд, керуючись великодержавними та шовіністичними принципами, протягом багатьох століть неухильно проводив політику русифікації українських земель, заборону української мови. У 1784 році Київській академії було наказано читати лекції з соблюдінням виговора, який наблюдається в Великій Росії. Для тих викладачів, які будуть проводити навчання українською мовою, було передбачено звільнення з посади. Протягом століть подібних заборон та наказів видавалося з десяток. Та найганебнішим став Валуївський циркуляр, прийнятий у 1863 році. Ось кілька цитат з нього. «Обучение во всех без изъятия училищах проводится на общерусском языке, и употребление в училищах южно-русского языка нигде не может быть допущено. Никакого малороссийского языка не было, нет и быть не может, и что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши». В 1876 році цей циркуляр було доповнено Ємським указом, за яким заборонялося возити українські книги за кордон, друкувати ноти до українських пісень, ставити українські театральні вистави тощо. Законами 1869 та 1886 року передбачалося збільшення заробітної плати особам російського походження, крім місцевих уродженців, за сприяння русифікації українських земель. Подібні заборони часом доходили просто до абсурду. Заборонялося вживати слова «Україна», «українець», наголошувати промови, влаштовувати концерти, вистави української мови. У 1899 році у Києві відбувся археологічний з'їзд, на якому читалися реферати всіма слов'янськими мовами, а українською не дозволялося. Заборонялися наукові праці, написані українською мовою, неологізми та наукові терміни. У 1908 році указом Сенату культурну і освітню діяльність в Україні визнано шкідливою.
могущий вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности, як було зазначено. За радянських часів витворилися антинаукові теорії злиття націй, двох рідних мов. Нехтувалося значення мови як системи мислення. Забувалося, що рідна мова невіддільна від рідної землі, народу і рідної історії. Цьому сприяли також і постанови ЦК КПРС та ЦК КПУ травень 1983 року про посилення вивчення російської мови, поділ українських класів у школах на дві групи для вивчення російської, а також підвищення плати вчителям російської мови. Відомий також припис захищати дисертації тільки російською мовою, навіть якщо ці дисертації були з української мови чи українського фольклору. Залишається досить непростою і нинішня мовна ситуація в Україні. Шляхи піднесення авторитету і престижу української мови, забезпечення її повноцінного функціонування як державної, окреслені у комплексних заходах щодо всебічного розвитку і функціонування української мови, які затверджені постановою Кабінету міністрів від 8 вересня 1997 року. Серед гострих питань, які необхідно вирішувати невідкладно, це захист національного інформаційного культурного простору, державна підтримка української преси і книгодрукування.